Я Шамшур Олександр. До 24 лютого 2022 року я працював перукарем. Наразі настання військового часу я виконую бойові завдання. Я дуже щаслива людина. Чому? Тому що я можу боронити державу, я можу боронити наших українців. Але в мене є, скажімо, така можливість приїхати до себе в салон. Захистити людей. То не є так, що є обов'язок, а то є бажання. Бо інакше ніяк. Ще це, знаєте, як додаток до шеврона. Перемовин бути не може, бо ворог підступний, і якщо ми підемо на перемовини, то він тільки цим скористується, щоб накопичити сили. Накопичити сили, ті самі ракети, все, і через якийсь певний час воно відбудеться знову. Жінку не можна засмувати, ну, вона має бути задовільна, бо що буде, це страшніше, мені там не так страшно, якщо може бути тут.